Згорів у власній оселі. В селі Карпилівка Сарненського району вночі 26 квітня загорівся будинок. Вогонь знищив покрівлю та речі, які знаходилися в оселі. Крім того, під час гасіння пожежі рятувальники знайшли мертвого чоловіка. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що вогнем повністю охоплений дерев'яний житловий будинок. На гасіння негайно було подано вогнегасячі речовини. Вогнем знищено покрівлю, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку в житловому будинку розміром 11 на 5 метрів. На місці пожежі виявлено мертве тіло громадянина. Причина пожежі та розміри збитків встановлюються.